Ітак, привіт всім, хто попав до мене на канал, хто дивиться дане відео, підписуйтеся, відео буде ще багато. Поговоримо в цьому відео про сушильну шафу для пильці. Робив я її, скажу, потихеньку, постепенно, ну, зробив. Давайте розглянемо поближче. Зараз покажу, з чого вона складається. І так, основна, перша, це живлення в нас заходить через ось таку кнопку. Тут у нас є запобіжник в случаї короткого замикання. Тут, а ну, зараз, може, сфокусується камера, покажу. Бачите, я виключив, буду включати. І зараз у нас буде, сюди йде вентиляція, виходить, підніматься. Оп, піднялася, бачите? Це у нас працюють ось такі 4 вентилятора в нашій боковій частині. Зараз я вставлю відео, ну, чуть-чуть пізніше, мабуть. Там, де бокові частини самі розповідаю за них. Тут у нас реле часу виставляється в хвилинах, в годинах, в секундах. Кому як потрібно, виставив я в годинах. Ой, в годинах, в хвилинах у мене зараз тут стоїть. Потім терморегулятор. Виставляємо ми тут градуси, які нам необхідно, щоб були в сушильній шафі. І воно буде підтримуватися в тому діапазоні, в якому нам потрібно. І реле швидкості обертів наших самих вентиляторів. Тобто можемо виставити, щоб вони потихеньку крутилися, вентиляція буде слабенька. Можемо виставити побільше, хоч на максимум. Так, давайте зараз подивимося, як я всередині зробив, як я зробив проводку. Я так називаю цю частину мозги сушильної шафи. Зараз зніму кришку і покажу, що всередині. Так. Що у нас тут всередині? Всередині йде кнопка, як я і казав, основне живлення. Заходить на наше реле часу. З реле часу йде у нас на терморегулятор. З терморегулятора йде вже в свою чергу в наші бокові частинки, в яких знаходиться кабель підігріву углеродний і стоять вентилятори. Тобто на цей кабель підігріву углеродний з терморегулятора пішло і нагріває. Ну і тут пішла з нашого реле часу, перейшло в нас на блок живлення, який 12-вольтовий, і з нього пішло на реле обертів двигуна. Ну і пішло на наші вентилятори. Все просто. Ну а це наша витяжка. Так, заглянемо, що у нас там всередині робиться в сушильній шафі. Ну, всередині все стандартно. Полочки. Полочки зроблені з бруса, з москітної сітки. Все стандартно, влазить 10 полочок. Ну і саме основна, це над чим заморочився. По крайній мірі, я так вважаю, що заморочився. Це наші ці бокові частини. Тобто під кожною полочкою є отвори, через які виходить тепле повітря. Ну, тобто тут під кожною полочкою є. Бачите, під цією, під цією. Ну і так пішло аж до самого низу. Є вони кругом ці вентиляція. Тобто все. В принципі, все, що можна сказати по цій сушильній шафі. Ну, і зараз вставлю відео, де бокова сама частина, ну оця одна і друга бокова частина зсередини. Внутрішня частина сушки. Це дві боковушки йдуть, ті, що з отворами. Також вона, коли закрита, в закритому виді, такий вигляд вона має. Як відкрита, то всередині кабель підігріву китайський, заказував на Аліекспрес, 33 Ома, по 8,5 метрів відрізав.
Тобто тут 8,5 метрів і тут 8,5 метрів. Чого 8,5? Тому що при 8,5 метрах кабель нагрівається до 95 градусів, що більше, ніж достатньо для сушки. Вентилятори такі обичні з комп'ютера, які циркулюють воздух на 12 вольт. Між собою вони тут з'єднані, і далі кабель пішов у цю частину, де в мене знаходяться всі регулятори, всі реле, провода і остальне. Ну, серединка отака. Ну, якось так. Кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — дізлайк. Оставляйте ваші коментарі. Може, щось порадите, хто користувався вже такою сушильною шафою, бо на Ютубі я бачив багато є різних видів. Може, щось треба доробити. Поки я її не пробував. Ну, наступить літо, новий сезон, будемо пробувати, як вона сушить. І щось з цього всього вийде і вийде. Я думаю, щось де должно получитися. Ось так вона виглядає відкрита. Ну, доволі тепленько тут. Будемо сушити пильцю, ну я вже задумуюсь щось друге посушити. Як получиться, то покажу, що я збирався сушити, що я посушив. Пока!